Двоє людей, чоловік і жінка, загинули внаслідок обстрілу росіянами села Стариця Вовчанської громади на Харківщині. А перед тим уже другий за тиждень ракетний обстріл пережив сам Харків. Ворог ударив вночі ракетами С-300 з сусіднього Бєлгорода. Постраждав об'єкт інфраструктури та житлові будинки. Обійшлося без загиблих та поранених. Репортаж із місця обстрілу підготувала наша кореспондентка Світлана Шакера. Пані Олена каже, близько опівночі на балконі вішала білизну і здригнулася від вибуху. Спочатку була повітряна тривога, потім відміна. Уже якби ми подумали, що вже все, нічого не буде. А потім уже як гепнуло, ми вже не ожидали цього. Ну і я виходжу на балкон, якраз вибух був, і ну, гарь яка-то внутрі був. Ну, понятно, що де-то було недалеко. Ми год були в Германії, це приїхали. Це таке, наш брат нам підсовував. У сусідів там вирвало двері з тої сторони. Олександр показує, як пошкодило його машину. Вмятина на капоті і на криші. Летіло, так? Та ні, це каміння летіли. І от сюди щебнем як летіло через дом. Якщо б не цей дом, то тут було б усе побито. І машини, і вікна. Ну, ви ж там бачили, що там? Отут, отут все б сюди б прилетіло б. І машинам досталося. Ну, вони вже роз'їхалися, так? Тут і стекла побиті були, ну камні ну, зверху падали ж, тут як попало, от бачите, от цій машині дісталось. А, скло, да? Скло, от бачите, який удар, теж, от ці камні. Вже звично, в принципі, але все одно лячно. Тому що воно ж летить, куди попало. Не люди. У гуртожитку вибуховою хвилею повибивало всі вікна. Там саме ночувала вахтер. Вона дивом не постраждала, бо на момент прильоту саме була в іншому крилі будівлі. Завідувачка рахує кількість вибитих вікон. Заявлення написати. Да, да всі. 83. Ну всі, ви ж бачите, ця сторона всі. Все, все. И двери, может, да? Ну, нет, двери нет, пооткрывались там замки, пополомались просто при разрыве. И откосы, все там, это трубы, все, много кое-чего, гады, негодяи. Это мягко сказано, что так, это ужас. Думали, ну, вроде все пронесло, а оно, наверное, коснется оно каждого. Каждого. Правоохоронці вже знайшли уламки та ідентифікували тип ворожої ракети, якою вдарили по Харкову. Влучання ракетою типу С-300, яка була запущена з території Білгородської області, відбулося по об'єкту інфраструктури у Новобаварському районі. На місці постраждалих або ж загиблих осіб немає. За фактом цього обстрілу буде відкрите кримінальне провадження за порушення законів та звичаї війни. Крім Харкова, вночі ракетного удару зазнав і Золочів. Там дві ракети влучили в землю між будинками. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.